Еўрарадыё.фм. Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, Маша Калеснікава пры мікрафоне. Днямі убачыла свет кніга CD «Бяседныя песні», выпушчаная праектам «Традыцыя». Гэты праект накіраваны на развіццё і папулярызацыю беларускай традыцыйнай музыкі. Адзін з заснавальнікаў праекта Сяржук Доўгушаў сёння наш госць. Ну, а таксама людзі, якія непасрэдна спяваюць гэтыя самыя бяседныя песні. Гэта Фёдор Булыга і Еўдакія Зіновіч. Прывітанне. Яны завіталі да нас з Драгіжынскага раёна, з вёскі Вулька. Як тут вам у сталіцы? Падабаецца ў нас? Подобалось. Хорошо, хорошо, очень даже хорошо. Чи додому хочеться? Ні, додому не хочеться, могли б тут і бути. А, може треба переїхати в Мінськ? У нас там дрова треба носити, да топити, а тут природний газ, да чисто, да добре. бачите. Да тут і гілля не росте, а там около хати треба полоти, да робити. А тут хорошо. Ну, бачите, а чого колись не переїхали в город жити? Ох, а хто ж мене взяв би колись Чого? у город? Замуж мене ніхто не взяв в той місць, да я ж пішла в свою деревню, в Кокориці, да й так і жила там. Слухайте, ви знаєте, що я звернула увагу, що у вас Зіновіч, а це ж Кокорицька фамілія, так. а я там була недавно, і знаю, що там Зіновічі є, і ще втора фамілія Протасевич. Протасевич. Так, Дві, ну, да? так, два роди, Зіновічі з одного Моя боку дівча жили. була Протасевич, а мого мужика була Зінович. Ну, бачите, ну. Та так і жили ми там. Жили, косили, гребли, задарма робили. Там же ще чайки були. Лодки були, мотори були. Від хати до хати їздили лодками там. Таке наводнення було. Угу. Ну, пожили, 3 дітей нагодувала, хату построїла, 6 онуків маю, 6 правнуків маю. Я вже я багата, много всього за вік пробачила. А І ще- Федорич? Що, я? Тоже маю много. Що багатші ви за мене? Я за бабу багатші. У мене 16 внуків, Ого! 4 правнуки маю, Про діти хоч 6 дітей маю, жонкою народив. Жонка вмерла, а вже прийшов до другої бабушки, де й живу з нею. 12 років. О, Вже 12 років ви вместе. співаєте разом? Співаємо, їздимо в Польщу, і по Білорусі, і по Мінську, скрізь співаємо. Куди приглашають, там і А співаємо. як ви те вирішили, що треба співати? От чого ви те вирішили, що треба співати і доносити ці пісні до других Тож людей? я ще ж до війни родилася, я ж ті пісні всі знаю, що батьки співали, баби, діди співали. Ну і ми співали в Кокориці, на лодку сядемо, вода, да гучно, да співали. Там була сусідка, вона каже, я не ляжу спати, поки ті дівчата співають, де я жила. Ну, Кокориця велика, але не всі співали. Ну так, де ми жили, там хорошо співали. Ну і там я і навчилась співати. Мгм. То давайте заспіваємо. Що будемо зараз Ну, співати? давайте. Ну я ж не від яку пісню заспіваю. Давайте эту беседу, ой, мати. Ну, давай, що тобі казати? Ну, ой, мати. Ой, мати, да що ж тобі казати, літа проходять, а я жени жонатий. Вже літа проходять, а я жени жонатий. Вже літа проходять, а я не жонатий. Прийдеться на неченька ні з ким розмовляти. Прийдеться на неченька ні з ким розмовляти. Дам я тобі, синку, рубля золотого, купи собі, синку, да коня вороного. Купи собі, синку, да коня вороного.
Купи собі синику да коня, вугорного, прийдеться на дівчинка розмов, лягай до його. Прийдеться на дівчинка розмов, лягай до його. Далі я конюшина да пуса, виє коліна, дами коню я беру, кода пуса, виє рибаки. Дами коню я беру, кода поса, виє рибаки. Коні обрики з'їзда наші, дігечко ляже, а мені ж молода, мода правдонь, киги не скаже. А мне же молода, мода правдонь, киги не скаже. Коні кубрики з'їзда води, сиги нап'ється, з мене же молода, мода кожний наго сміється. З мене же молода, мода кожний наго сміється. Ой, коби тобі, мамко, да так-ся, школа вмирати, як мені же молода, мода з конем, рогу замовляти. Як мені же молода, мода з конем, рогу замовляти. Дякую вялікі, супер просто. Я нагадаю, што гэта жывы эфір Еўрарадыё. Нашыя госці гэта палескія артысты Фёдор Булыга і Еўдакія Зіновіч. Дзякую вялікі, Сяржук Доўгушаў, чалавек, які знайшоў гэты скарб на Палесе. Як вы пазнаёміліся, дарэчы? А где мы познакомились? Уже так давно ведаем, мы уже веселье сгуляли, и юбилей бабудусі сгуляли. Что только не гуляли. И в Минск уже колькі разов приехали. Так? Живо 5 чи 6 раз. Так. А познайомилися, може, у Терабні, коли ви приїжджали, співали? Просто гэта такі яскравы прыклад, калі вось кажуць, да, мужчынскай традыцыі ўжо не знайсці. Всё. Вось сядзіць Фёдорыч, у каго можна вучыцца, это просто. А дуэт, які паслухаць, это, я думаю... Ну, нормально. У Терабні, так, пазнаёміліся? Да. Церебні, наверное. Мабыць, так, ну. Слухайце, а як вы рэпетуеце? То бок гэта ж бяседная песня, правда? Вось вы так дома сядаеце і кажаце: "Ну, давай заспяваем". Так і гаворыте. Ну, конечно. Зараз зайшлі ў хінкальную і там заспявалі адразу. То есть з імі дзе б не бываем, заўсёды спяваюць. Работаем, а потом время есть, а вже так повечеряємо і сядемо. Ну, давай порепетируємо, поспіваємо. Такої пісні поспіваємо, Конечно. одну-дві. Мене й батько, мене й мати пела, мене й сестри пели в молодості, як були молоді. Я ж з Дрогічинського району, я з Столінського родом. Я і думаю, що у вас гаворка зусім Ну. століцька, традиції. а вось не Да. гэта. А ну так и сошлись, а так получилось, так на судьба снесла, звела. Женка была молодая, еще умерла. А жить надо, как-то с кем-то судьбу надо доживать дальше. Дети тоже поженились, слава Богу. У них свої дети. Для дітей рано бути батькам. Діти хочуть самі бути. Ну, а так старі люди кажуть нічого.
Колись ж не так були би тепер. Колись люди таки скромно, було бідно, да вони всього шкодували. А тепер гети діти наші вже живуть бідності, не бачили, вже вони живуть по-другому. Вже от ми кажемо, от як вже мене застолля, там всі діти приїжджають і вже стола накриваємо. От уже вони з того стола прибирають, що там приберуть у холодильник, а що в видро викидають. І я кажу, ну куди ж ви те викидаєте в видро? Гето ж колись ми кришка хліба впаде, да ми знімаємо, да здмухаємо, даємо, бо то ж не було, бо бідність було. А тепер старим самим ліпше жити. Слухайте, але бачите, многі, якби, ну там, включать телевізор, де й сидять, підуть в город, що-небудь там пороблять і все. А ви те співаєте? А ми з роду співала, я співала. Як я була у батьків, то співала, я пішла замуж, то співала. А коли ж свадьба була, то так співали, сиділи. Я завжди починала співати їм. Я басувала, а жінки тягли вгору. Но я завучила пісню «Ода до кінця», тому що якщо ти не знатимеш усю пісню, то співати один. Як я знаю, то за мною всі будуть співати. А як не знаєш до кінця пісню, то співати не будеш. 2 куплети проспіваєш, а потім не знаєш, що. А як один знає, я була така пометуща, от я пойду на свадьбу, коли ж на свадьбі вип'ємо і сидимо 2-3 часа співаємо, а потім вже виходимо на двір танцювати. А тепер тамада не дає нам співати на весіллі. Слухайте, ну і вогулі, зараз, от, наприклад, я то з Івановського району, і мені там теж кажуть, що колись, коли хтось там женився, то всі в селі знали, що хтось жениться, що свадьба, так? А зараз десь в столові зроблять в городі, ніхто і не знає. Колись, як та свадьба була, то всьому селу була свадьба. Хто гуляв на свадьбі, а все село приходило дивитися, як гуляють, як співають, як танцюють. Ну, я так пісні завучала. От я пойду на весілля, там же чужі ж люди, і приїжджають, нову пісню співають. І я вже ту пісню всю не запомню, а мені треба було на любим комплеті голос запам'ятати, на який мотив її співати. Я той мотив от запам'ятаю, і потім співаю вже за тими бабами всі. Я заходжу додому з весілля, ложуся спати, і тоді вона в мене в голові зложиться вся по порядку. Так пам'ятала. Ну, добра пам'ять. Слухайте, а зараз ви те співаєте Онодрогічинське, ну ти що з Дрогічинщини, чи Состолінщини теж співаєте? А у нас там почти одинаково. Століни, в їх так, я так не вмію по-їхньому співати, в їх так ніяк так з акцентом причавлюють, а я так не можу. А ви вже зо мною так привик співати. Вже пристроївся, як же примак. То давайте ще з акцентом теж покажете, як це буде, але ми зараз будемо потиху закінчувати. Сержук, у нас хвилина є до перепинку, про сам диск і про саму книгу. Ви ще не тут у нас лежить, потім ти на місце поклади, щоб більше людей побачили, так? Гэта беседные песни, 39 песен, які мы зрабілі, это выданне наше другое. Першае была мужчынская традыцыя, гэта другое, беседные песни. Популяризуем по всей Беларусі, спеваем беседные песни с нашей застолі. Песні з усёй Беларусі увайшлі. Тут вельмі шмат прадстаўлена рэгіёнаў і запісы пачынаючы з 60-х гадоў і па 2015. Бок ты недзе па архівах шукаў? Тут сумесна з Акадэміяй навук Ірына Васильева і Яніна Рыскевіч, яны укладальніцы асноўныя, таксама запісы Тетяны Песнякевіч, Ірыны Мазюк. Тут цэлая калекцыя. І таксама на дыску прадстаўлены цікава, і тэксты можна пачытаць, можна браць ось як... Ну, нас знайшла Ірина Мазюк, сразу знайшла Ірина. І це вона на вас вийшла, Да, відкрила для Білорусі. Нас вона в Польщу завезла спочатку теж. Їздила по деревнях, їздила, питала, щоб де знайти таких старих людей, що колишні пісні співають. А в одним селові кажуть, ми вже в тим селі виступали від свого клубу. Я співала, і ще як я замуж пішла, то ми виступали свої. І тут виступала. А вона каже, їдьте, там село Вулька є, там дід з бабою співає, от там ви та їх знайдете. Слухайте, давайте зараз ми паузу зробимо, добре? Зараз будуть новості, а потім будемо далі говорити. Давай. Новини на Єврорадіо, не переключайтеся. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі.
Банк Credit Suisse налічыў у Беларусі 7,5 тысячаў доларовых мільянераў. Гэта лічба ўтрымліваецца ў аглядзе даследчай структуры банка. У згаданым дакладзе сцвярджаецца, што ў 2019 на планеце налічвалася ўсяго 45 мільёнаў доларовых мільянераў у Еўропе, 13,5 мільёнаў у Кітаі, 4,5. А ў сітуацыі ў суседніх краінах такая: у Расіі доларовых мільянераў ажно 223 тысячы, у Польшчы 122 тысячы, ва Ўкраіне 35, у Латвіі 9, у Літве 7. Даследчыкі падкрэсліваюць, што якасць звестак, якія яны мелі па нашай краіне, у іх кепская, бо ў Беларусі вельмі нізкае расслаенне грамадства, у 3 разы меншае, чым у суседніх Украіне ды Расіі. З'явіўся фінальны трэйлер 9-го эпізоду «Зорных войнаў». Фільм «Зорныя войны. Скайуокер. Усход» – заключная частка трылогіі. У ёй будзе чарговая маштабная касмічная бітва. Сага скончыцца, гісторыя будзе жыць вечна. Такія словы гучаць у відэароліку. Выхад фільма ў пракат запланаваны на 20 снежня сёлета. Дзяржава павінна перастаць лічыць спажыўцоў марыхуаны злачынцамі, бо інакш ёсць небяспека, што заўтра яна залічыць у злачынцы тых, хто спажывае алкаголь. З такой прамовай на тэлеканале «Беларусь-3» выступіў Станіслаў Шашок, кандыдат у дэпутаты па паўднёва-заходняй выбарчай акрузе Мінска. Бабінае лета затрымаецца ў нашай краіне аж да выходных. У сераду без ападкаў, ноччу раніцою туман, удзень у Мінску 14-16, у краіне да 19, 24 і 25 кастрычніка да 22 градусаў цяпла. Еўрарадыё.FM. Мы працягваем эфір Еўрарадыё. Сёння ён зусім незвычайны, таму што да нас у госці завіталі сапраўдныя артысты з беларускага Палесся. Гэта Фёдар Булыга і Еўдакія Зіновіч, людзі, якія спяваюць беларускія народныя песні, палескія песні. Таксама у нас сёння Сяржук Доўгушаў, чалавек, які прасоўвае беларускую традыцыйную песню ў масы. Дарэчы, сёння будзе спеўны сход? Учора быў. Учора запалілі просто. Галерея Тутбай. Вчора была прэзентацыя гэтага дыску. 4-я прычым. Да гэтага у нас была одна прэзентацыя ў Мінску, потым Любань, потым Ананчыцы, і вось учора ў Мінску на Тутбай. Бок, як бы атрымліваецца, што і па рэгіёнах вы пачынаеце. Хочацца больш зладзіць і каб яны жылі, каб песні гучалі, і часцей за ўсё сканчаецца агульнымі застольнымі песнямі, калі застоль і все спяваюць. Слухайце, ну беседныя песні, застольныя песні, это ж можна сказаць... У нас не казалі застольныя, казалі беседныя песні, то, што на беседзе спявалі. Слухайте, дык може столінську яку-небудь, які там акценти, мені хочеться... Ну, почти одинаковые. Давайте ложечку. Ложечку не будут петь. Буде. У нас тяжело. То пару куплетів. Это батько есть То поварення. ж пару куплетів. Ти високо не починай, так низько. Ой, ты лазушка, и по лазушка, эй, заросла же моя и дорога женика. Заросла моя и дорога женика. Разным зелеником, коренником. Разным зелеником, коренником. Споты кореня девка репицу рвала. Споты кореня девка репицу рвала. Серым гусям на дорожку добросала. Серым гусям на дорожку добросала. Гиля до серых гусей додому. Пора
гусями дайна плаватися. Твора гусями дайна плаватися. Гусями дайна плаватися. А мені вже молодой наплакатися. А мені вже молодой наплакатися. Плакалася да ридалася, давно сміленьки віддалася. Давно сміленьки віддалася. Через речку да паренек молодой, пожалуйста, да не заигрывай со мной. Пожалуйста, да не заигрывай со мной. Это мой батько співав таку пісню. Ух, яка я пригожусь. Вельми пригожа. Колишня такі. Ну, така я. Це ж я не так, по-їхньому вони ще ліпше виводять, я так не вмію. Це я сестрою, як все споєм є. Вони знають, який тон. Вона як виводить сильно, як на подголосок є. Сестра співає. Співає. Ага. Так у вас такі, а діти співають, до речі? от? Ці діти не вміють. А ваші? Її теж. Теж ні. А чому так? Внуки поють. Внуки співають. А цікавяться ось білоруської традиції? Спросять у вас, каб ви заспівали нешта? Ну да, ми Буває. співаємо, спитав, да. О, правда, внуки, що поженились, то ті дівки раді, що ми співаємо, і внуки мої раді, що співаємо. Мене зараз саме менший син, ну вже скільки двоє діток має, теж став на гармоніку трошки тренуватися, В інтернеті. самоучкою, виходить. Да й вже й співати трохи старається. Інтересно. Ваші ці гени все ж Ну. дають про себе знати. Інтересно. Да й мені навіть радісно, як вже діти поють. Більше мої діти, ті хлопці, влякаються танцем. Танцями. Танцювати сильно люблять. А дочка, Ну, я теж не дочка вломок. його то рада, як ми співаємо, вона все в інтернеті дивиться. І зараз глядять інтернет. Ні? Зараз вона глядять, ні, зараз вона в Школи. школі, вона вчить, дітей вчить. А я внукам своїм позвонила, то вони будуть дивитися. Ага. То добре. Слухайте, а, наприклад, ось у вулиці, так? Нехто приходить до вас з місцевих, ну, каб поспівати разом? Чи є ще ця традиція, що, ну, сусіди збираються, Ні. на вечорки не ходять? Були тепер вечорки раніше трошки, це скільки років, 5 з чим Отак тому у назад. клубі, то ми збираємося. Так, приходили, збиралися там, ну так, збираються, От там, що тут зроблять, там роботу, яку вже зовуть один другого, щоб посидіти, вже як по 50, там, по 100 грам випиваємо, і тоді вже пісні. От тепер у вас співаємо. А та неділя, що пройшла, ми співали, де я родилася, у Кокориці. А там, аж ту неділю, то співали в вулиці для пожилих людей. Ми виступали, там і люди сиділи теж. Слухайте, а це у вас така як робота? Чи це просто таке як хобі? Як ви те от своє піння Это считай как хобби, ну, так как сами себя приглашая, это нас, я там работаю сейчас на некой 25-й долі У клубі. у клубі. Ну, тож, вона ж, бач, вони ті. Район нас посилає співати, а грошей вони не платять, бо їх нема. То вони поставили його в клуб роботник, 70 рублей получає за те, що ми їздимо співати там. От у Слонім їздили. Ну, куди нас посилає район, туди вже ми їдемо співати. А так працюють ягоди, так? Да. Ягоди. А так я. Збираєте ягоди літом? Ну, малина, У нас клубника. клубніка, А, у вас своя. малина, чи в ягоди ходимо. І так, ой. В Черніку в ліс ходимо.
Ось работает. І по столах. Робить традиційний абуток полеський. І лапки. По столи, так. Да, і у Польщі продали лаптів много як їздили. І тут у Мінську продали, і додому А приїжджали. я їх не хотів купляли. взяти, ті лапці, вони мені з дитинства надоїли. А ви з дитинства вмієте їх робити? Ну, то Тож ми батько. в їх ходили, не було ж у чим Мене ж ходити, батько тільки в їх цих лапках пльов, колись. а я ж, А ти з якого Івановського району? Я з Івановського, ну що коля З Дрогічна. Дорогічення? Ну, Да. коля Дрогічна, Івановський район. А, ну, Я то ж живу. ближче. Близько. А я ж сам родом теж не з Столінського району, був до Відгородовських когда-то. Ну. А да сам жив на Мерлінських хуторах. Там були одинолічники всі жили самі. Землі мали там по 20 чи по 30 Ти, гектарів. значить, наша колега з Івановського району. Що ви ти кажете? Ти від наша колега з Івановського району. Так, звісно, звісно. Так от там ну, батько мав землі много, треба її обрабатувати було, а обутку в те время не було ще, якраз після війни. Это, считай, я 44-го, це був я в 53-му году вже Сталін умер, я ж навіть пам'ятаю, як мені було вже 9 років, як Сталін умер. Як ішли ще на мітинг, і нас колону построїли. У Давидгородку. Ну, за Давидгородком, це там на Мерліні, на хуторах, де там таке жили по Навіть на хуторах. вёсках, навіть, А. да? Навіть мітинг був на вёсці? Ну, там сельсовет був, а з цього сельсовета треба було кілометрів 6 йти пішком. Це ж там не було ж техніки тоді ніякої, там пішком ходили. І вже тим мітингом з флагами, вже й валям ще на той мітинг. Старі жінки плакали. Казали, наш вождь помер, а хто нам буде руководити. Що так він, считай, воював і виграв війну. А після війни, во время війни теж були дезертирів, трохи багато там. Я навіть пам'ятаю з дитинства, як розказували старики. Так говорять, ну, а він вже після війни, вже Сталін сказав, вовки, ліс наш, волки наші. Значить, виходите з лісу, я вам прощаю це. Ну, правда, повиходили ті дезертири, що по лісі були, ховалися. Хто-то на війну пішов, Ну, а хто-то ховалися, ну. Такі копали землянки на полі, в Ну, тих да, землянках ховалися. І там Ну, повипускали, да вже ж було б всім вже ж жаль, що такий вождь вже помер, що попрощав їм. Дик атрымліваецца, що ви абодва з тих з Полеських болотів, ви з Кокориці, там болото було, Ну, а ви там так само? а ми саме Полісся. І ми ж з Кокориці болото, там же ж дороги нема, далі воно в Кокориці. О, там місцевість була Там же хороша. озеро і ріка, вже далі і до Спорова вже треба по лодці нам їхати. Слухай, ну, ти хотів ніж Да, сказати. весельные песни, хоть кавалочек, хоть куплетик. Так, Бабуся натурально, веде так. все веселье и все традиции. Ну, то співай, я буду слухати. Вже співати. Так, давайте. І корова, я мислив Бога долі просив. Ох, і дай же нам, Боже, щоб було хліба воль. І щоб були в хати гроші, щоб діти хорош. Старша я коровайниця по подсадю ходив, і по подсадю ходила, дай калину ломив. Дай калину ломила корова, як ветил. Я в червоні квіти, щоб любилися діти. Супер, гэта вясельная песня. Евдокія Зянович, наша гостя разам з Фёдорам Булыгам з Драгічынскага району. Яны учора вось прэзентавалі дыск-кнігу «Бяседныя песні». Сяржук Доўгушаў таксама з намі. Слухай, ну я так разумею, што ты з усімі як бы сваімі героямі, якіх ты сустракаеш у экспедыцыях, стараешся падтрымліваць ну, нейкія адносіны ці сувязь. Абавязкова. І галоўна, каб гэта традыцыя далей працягвалася. Таму тут ладзіцца ў Мінску канцэрты, фестывалі і хацела сёння сустрэцца з намі з паважаным Фёдорам бабай Дусей, але у нас яшчэ ёсць калектыў калежанкі учора быў, гурт Рада выступалі. І ў кожным горадзе, в прынцыпе, розныя калектывы. Да. Слухай, ну, а на твой погляд, все ж вось гэтая самая традыцыя, якую мы спрабуем так вось паказваць, якую спрабуем там не зарыць, яна ўсё ж, ну вось гэтыя дзеянні, якія ты робіш, маюць плён? Маюць, конечно, учора было шмат моладзі.
і вельмі радуюсь. І підходили, казали, дякували, як добре співали. Підходили нас і молоді, обнімали всі, і казали, ой, як ви хорошо співали, так і ми раді вам. І слухали, і вчилися, і ми ще тексти роздали, ми І кожен разом раз співали, по текстах да, співаємо і вчимося. Традиція йшла, це що? Це наша самоідентифікація, це наша коштовне все. Слухайте, а от навчитися так, як ви те співаєте, як ви те думаєте, нам вже современним людям, то можна? Звісно. Да? Уже в Мінську. Бо у вас же такі мелізми, такі полутони, що це не кожен може Ну, повторити. то ж ми поємо не по нотах, а по своєму діалекту. Так? Так вже дівчата з Мінська понавчувались наших пісень, много і співають вже. Дайся пораду яку-небудь. Починаючим співакам, що робити треба? Як правильно співати? Ну, на чим фокусувати своє внимання, щоб правильно співати традиційні Так, пісні? так. Як вчитися? Як вчитися треба? Ну, от я так розумію, як я співаю, я свій голос чую, як я співаю хороше чи не хороше, я чую. А є такі, що вони не чують, як вони співають. От ми в наш колектив був, там у Кокориці, як ми співали, і до нас прилучилася молода жінка співати. От вийшли ми на сцену співати, і вона не тягне туди, куди треба. І вона просто нам мешає. Я кажу, слухай, ти чуєш, як ти співаєш? А вона каже, ні. Все, раз вона не чує, як вона співає, вона, значить, тон її не йде туди, куди треба. Ніхто не допоможе. Так. Це так рождається. Бабуся, ви ще давали добру пораду молодим дівчатам, як чоловіка знайти. О, собі. давайте. Це зараз актуально. Розкажіть і нам вже. А хто ж віде, як його знайти? Ну, треба ж як привлікати його, як... А як? Тут треба встретитися з хлопцем чи там з мужиком, ну, поговорити. Так, може і бутилочку поставити, да посидіти, випити, да пообщати, да поспівати. Та й один другому понаравиться. Обов'язково треба поспівати, так? Так, от Федя, моя сусідка позвала нас на п'янку, там, його і мене. Ну і там ми випили, посиділи і стали співати. І він став басувати, я стала вгору тягнути. А він каже, зразу женюсь, бо хороше співає. Ну, бачите? І понравився одразу Федору? Зразу дай поженили. Я йому понравила, що хороше співає. А вона в мене влюбилася з оборота. Я ж співав як вже вона тягне в хату. Ну, звісно. А як же ж чоловіка, колись баба казала, чоловік постила, ти його тягни за стил. Да. Слухайте, але бачите, ви так кажете, там треба і налити горілочки трохи, да? Але бачите, зараз вже таке время, що много людей, хто вельми міцно вже наливає собі горілочки. Звісно, не треба воно там, де треба випити. Як ми колись жили, на весілля ходили, колись свадьба 5 днів була. І отак же ж ми на свадьбі співали, як ми зараз Фьодором співаємо. От там знайдеться, от мій мужик перший був, басував, він коля нас садився. І там ще 5 жінок, і вони вже місця нам держать, і ми вже за один стиль садимось, і вже ми співаємо так колективом. Ну, і там один другому понаравиться. А як же? А як це ви видержували тих 5 днів на свадьбі? О, Боже, же то допомагала та горілка співати. Коли же ж пили, зразу пили тими стаканами, коли ще з війни. Ну, тоді була слаба горілка. Це ж не магазинна була, це свойська, ось вона і жива. А вже ж, якщо ми були дівчатами, вже ходили, вже нам було по 18 рік чи скільки. Хлопці збиралися, от вже зроблять музики, потанцюємо одного кружка, і хлопці вже йдуть по бутильці і випивають. А ми вже, як йдемо на музики, теж тако наливаємо. До однієї дівчини заходимо, там нас 5 дівчин, вже вона всім нам наливає. А вже до другий раз вже до мене приходять, я вже всім, да вже ж ми теж по весіллі крохи, да вже і співаємо, да і гуляємо. А на свадьбі то тоді ж одну випив, не пилиш такими до 100-грамовими, одну випив, другу випив, третю, де вже співаєш цілий А що вечір. ти розказуєш? Тоді перед одним стаканом. А врано Один вже. стакан на всю свадьбу. А врано вже не можна голови підняти, встати. Боже, про що мужика? Ну, зварити перед тим свиням. Я буду цілий тиждень сама все робити, бо я не можу голови підняти. А заходжу до весілля, і знов наливають, і знов співаємо. Так, Слухайте, давайте зараз перервемося ще на паузу, і ще потім трохи поспіваємо, і вже будемо розвідуватися. Добре? Давай. Пауза на Єврорадіо, не новини. Заставайтеся тут. Гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Кіраўнік МЗС Беларусі Владзімір Макеев у Берліне сустрэўся са сваім нямецкім калегам Хайка Маасам. Падчас сустрэчы Хайка Маас скрытыкаваў беларускія ўлады. Нямецчына і Еўрапейскі саюз даюць зразумець, што ў Беларусі па-ранейшым ёсць недахопы ў пляне вершэнства закону і плюралізму. Парламенцкія выбары ў лістападзе стануць паказнікам развіцця палітычных правоў. Прыводзіць словы Хайка Мааса сайт замежнапалітычнага ведамства Нямецчыны. У адстаўку сышоў кіраўнік дзяржаўнага канцэрна Белдзяржхарчпрам Александр Забела. Тутбай паведамляе пра гэта са спасылкай на 3 інфармаваныя крыніцы. Забела напісаў заяву пасля таго, як у яго ўзніклі праблемы з сілавікамі. Калектыву ён патлумачыў, што прычына карупцыя ў холдынгу. Афіцыйнага пацверджання гэтай інфармацыі пакуль няма. А з неафіцыйных крыніцаў стала вядома, што ў адстаўку сышоў гендырэктар Мінск Крышталь Груп. 20 кастрычніка ў нацыянальным аэрапорце Мінск беларускія памежнікі затрымалі 38-гадовага грамадзяніна Грузіі. Ён быў абвешчаны ў мерч дзяржаўны вышук як асоба, якая хаваецца ад следства. Мужчыну перадалі міліцыянтам. У Беларусі зніжаецца колькасць алкаголікаў, паведамляе Алексей Кралько, загадчык Цэнтра наркалагічнага маніторынгу. Паводле ягоных словаў, сёлета ў першыя 8 месяцаў новых пацыентаў нарколагаў стала на 6% меней, чым летась. Медыкі заяўляюць, што сітуацыя з алказалежнасцю паляпшаецца. Запланаванае новаўвядзенне лекары агульнай практыкі пачнуць выяўляць у пацыентаў злоўжыванне алкаголем і аказваць ім дапамогу. Бабінае лета затрымаецца да выходных у сераду да 16-18 градусаў цяпла, 24-25 кастрычніка да 20-22 градусаў цяпла. Уначы будуць туманы. Еврорадио.FM. Мы працягваем жывы эфір Еўрарадыё. Маша Калеснікава пры мікрафоне. Мае сённяшнія госці, артысты з Палесся, Фёдор Булыга, Еўдакія Зіновіч, і таксама Сяржук Доўгушаў, які, уласна кажучы, прывозіць палескіх артыстаў у Мінск. Слухайце, ну кажуць, што у вас была вельмі вясёлая паездка ў Вроцлаў у гэтым годзе. Запалілі вы там па поўнай праграме? По поўнай праграме. Ну. А потым не хацелі ў Беларусь вяртацца і выслалі мне відэа, як едуць, ужо селі на цягнік, ўсё, едзем на мора. Ну як вам море? Ой, хорошо, отдихнули. Цілу неділю були на море ходили. Слухайте, як добре. То перший раз були? Перший раз на море були. Ну, на море не бачила, я то бачив. Ні, я озеро бачила, а мора не бачила, а в цьому году ще й море побачила. Ну. І на фестивалі ж, скажіть, там же шмат народу було різних Ой, національностей. народу було так. Всі слухали. І що там на фестивалі? Ви те були зв'язки, ліпші за всіх були там, правда? Так. Не, почему? Там и были эти, як же тут, узкоглазі. Індійці були. Індійці. Ну, індійці, нам руку всі подавали, що казали, що ми так красиво з Білорусі співаємо. Даже танцевал я з індійцем. Індійцем. Да. Вот це да. Красиво було. Понравилось нема вісти, як їм. Вони нам понравились, і ми їм понравились. Ми у центрі, майстер-класи були, Ну, і в концерт центрі. на основній площі, потім йшли ще таким... Всі по вулицях шестям. йшли, всі. Ну, с флагами вандровали. Только так. Красиво було, красиво. Інтересно, правда? Очень, На таких очень. Ну, фестивалях. інтересно в таких годах проїхати стільки Польщу, і Мінська, і Слоніма, і Ляховичі, і Пружани. Взагалі скрізь. А куди далі хочете? Куди поїхати? В Америку куди? В Америку? Добре. То треба буде Далеко. летіти довго. Бабу Дусі, есть хто у вас був з Америки? Розкажіть. Дід був в Америці. Дід працював там, так? Ну, це Ні, так. треба мені на самоліт де-то ближче трохи поїхати, побачити як. А як уже ближче, то туди в Америку поїду, А. як уже не буду боятися. Так а у вас дід був в Америці? Так. Це ж много хто з Полісся їздив в Америку. От колись усі мужики їздили в Америку. Хтось заставався, хтось вертався. Так, так. Дід то остався, баба осталась тут, а дід поїхав, і дід бабі ще карту прислав, щоб вона туди їхала. А мати її не пустила, да так, і вона не поїхала. А дід там застався? А дід там. Кинув жінку. Да. Ну, він їй ще карту присилав кольця золоті, подарки, і все. І батько, бо вже дитина була від діда, мій батько. Але мати не пустила колись ж ту бабу їхати. Боялася. Да, Чи куди що? ж то ти так далеко? Ну, і дід там не женився, і баба не виходила О, замуж. бачите, як. Так і прожили.
Але він і не вернувся. А чому Ні. він не вернувся? Писав хто вам його письма? знає, Не писав остався письма? там. Даже ми наслідство, Ну, коли тоді ще ж була жито- свобода їхати в Америку, а зараз ж треба візи. Навіть та ми ще що-то. наслідства не отримали там, бо колись кобзари, то вже ми зараз залетіли в ту Америку, а тоді ніякі були, в тій Кокориці далі не були, як безліч до Дорогічень. І там у діда було велике наслідство, бо він робив на заводі, і йому смола випалила око, і він був інвалід, і він отримав великі гроші за те, що йому. Ну і десь то, хто забрав те наслідство, і ми так і не писали. Якщо батько вмер і сказав мені адреса, то щоб тепер навіть полетіли б. А тоді ми написали письмо, і ще нам сказали, що у дві місці написати. Одне ще платно було написати, одне. Та більше ніхто не написав. Да, так. Треба лететь в Америку вам Пролетіти, с концертом, и там уже Ну, и шукать. там уже разобраться. Ну, слушайте, ну что, у нас мало часу остается. Давайте уже на конец некую веселую песню Давай. составим. Варенички, Давайте. так? Ну, коли ласка. Ну, заводіть і варенички. Ой, мой милий, варенички ви хоче, ой, мой милий, варенички ви хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, ха-ха, моя чорнобривая. Ой, дровни мои, милый мой миленький, ой, дровни мои, голуб мой сивенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубаю, ха-ха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубаю, ха-ха, моя чорнобривая. Ой, силини моє, милий мой миленький, ой, силини моє, голуб мой сивенький. Помирай, милая, помирай, милая, помираю, ха-ха, моя чорнобривая. Помирай, милая, помирай, милая, помираю, ха-ха, моя чорнобривая. Де ж ти мене поховаєш, милий мой миленький, де ж ти мене поховаєш, голуб мой сивенький. Подгаруй, милая, подгаруй, милая, подгарую, ха-ха, моя чорнобривая. Подгаруй, милая, подгаруй, милая, подгарую, ха-ха, моя чорнобривая. На могилки, що посадиш, милий мой миленький, на могилку, що посадиш, голуб мой сивенький. Кропиву, милая, кропиву, милая, кропивую, ха-ха, моя чорнобривая. Кропиву, милая, кропиву, милая, кропивую, ха-ха, моя чорнобривая. А з ким будеш добувати, милий мой миленький, з ким будеш добувати, голуб мой сивенький. Іскумуй, милая, іскумуй, милая, іскумую, ха-ха, моя чорнобривая. Іскумуй, милая, іскумуй, милая, іскумую, ха-ха, моя чорнобривая. Іскумуй, милая, іскумуй, милая, іскумуй, о-ха-ха, моя чорнобривая. Іскумуй, милая, іскумуй, милая, іскумуй, о-ха-ха, моя чорнобривая. Дякую вам вялікі, што завіталі да нас. Я нагадаю, што госці сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё гэта палескі артысты Фёдор Булыга, Еўдакія Зіновіч, Сяржук Доўгушаў. Сёння мы размаўлялі у тым ліку і пра новую CD-кнігу «Бяседныя песні». Іх можна набыць дзе? Да, Паўсюль. паўсюль. Дякую, добрай вам дарогі дадому. Спасибо. Прыязджайце яшчэ. Пригласте, приїдемо. Добре, добре. Приглашаємо. Ми такі люди, що не відказуємо. Это добре. Всього найлепшага, сябры. Заставайцеся з Еўрарадыё. Праз 10 хвілін у нас у студыі будзе Віталій Артыст. Мы будзем гаварыць пра апошні канцэрт гурта «Без білета» у Мінск-арэне. Не пераключайцеся.